Привіт, сталкери! В мене для вас хабар, навіть не один. Дивіться, є такі ще нон-стопи, оригінальні і лімітовані. До речі, я ось такий знайшов у грі, і мені капець сподобалось. Я прям не очікував. Так, дуже круто. І сьогодні в нас розпакування і огляд ось такого от колекційного видання «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Так, давайте відкриємо. Мені дуже цікаво. Так, опа, тут у нас все запаковано, такий от боксик, інструкція, ну як не інструкція, а опис. Тут у нас такий ось скриня, дивіться, небезпека і Collector's Edition. Сталкер 2, круто, бух. Угу. Так, тут вона як? Витягується, ага, вона так, мабуть, від'їжджає, ну так. Ай. Опа. Ну, прикольний такий картончик. Буде цікаво на пам'ять зберегти. Дивіться як. Прикольно. І так, що в нас тут? Ось такий, дивіться, сундук. Точніше, як це сундук? Це не сундук. Блін, ну коробка така, більш-менш звичайна, прикольні принти у вигляді ось такого, з артефактом такої скрині. Давайте відкриватимемо «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Надписи всі на пухти. Так, о, так тут дивіться, теж така є прикольна штука. Дивіться, якби артефакт лежить в боксику. Що це за артефакт? Це наче той, що у сталкера в руці душа, як його називають, не знаю, будемо дивитися. І так, що перше? Перше у нас стілбук, доставайся. О, прикольно, так, він такий металевий, так, він металевий, Deluxe Edition гра, тому що це у нас колекційне, не ультимейт видання, давайте ближче покажу. Виглядає дуже круто, ну тут таке воно як фольга. Не дуже сильно відчувається метал, але все рівно. А це в нас що таке, не знаю, якийсь JC Game World. Прикольно, блін, дивіться, які хмари сині. Блін, оце прикольно. Прикольна штука. Давайте десь будемо його виставляти. Не знаю, ось так. А потім будемо роздивляти. Давайте отак. Я поставлю. Далі, дивимось. Тут у нас жетончик, я думаю. Оп, давайте ось так. Я буду вам показувати. Оп. Так. Жетончик. Непоганої якості. Не прям ось з AliExpress якийсь жестяк. А ось така непогана гравіровка. Ось та звичайна така темнувата чорна ця цепочка. Ланцюжок. Ну дивіться, прикольно. Кладемо. Далі. У нас має бути теж брелок, але цікавий, ось такий, як кресало, дивіться, вдалого полювання, от, тут у нас оцей кремній, чи як він, огніво, як буде по-українськи, напишіть, будь ласка, металевий такий карабінчик, а це у нас що, це у нас така, начебто лінійка, а нею можна? У мене є ось таких речей. Давайте попробуємо. Цей лазерман. Та ні, нічого. А як тебе розвести? Ух, йопте. Фу, не спалить би ще ось цей. Йопте. Я, до речі, собі таку штуку хотів купити. Тепер у мене така штука є. Сталкер 2. Трішки вже я його підчекрижив, але все рівно. Дуже важка, не знаю, як його таскати з собою. Оце все, якби як відкривашка, не дуже воно, в принципі, пригодиться. Як сувенір, прикольна штучка. Будемо гратись. Кладемо далі. Кладемо далі.
Так, а тут у нас конвертик. Опа. Я думаю, вам добре видно. Ось так от. Такий під старовину, під плісняву якусь зроблені конвертики. Папір приємний, не такий, як звичайний поштовий папір. Якийсь більш цікавий трішки. Так, достаємо. Опа. Що у нас тут? А тут у нас, давайте, перше, це в наш нашивки. Долг, моноліт, воля і знак радіації. Напишіть в коментарях, що це значить, оці от прорізини. Це що, можна праскою приложити і воно якби приклеїться до якоїсь тканини, чи що? Чи це треба пришивати? Напишіть в коментарях, будь ласка, мені це важливо, тому що я десь хочу їх прицепити. Як воно буде? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ось такі у нас прикольні патчі, нашивки. Кладемо їх сюди. Так, потім у нас що йде? Це в нас мапа зони. О, друзі, яка класна в ігрі мапа, які класні локації. Ой, тут дивіться, щось під кров'яху таке навіть. Опс і опс. Матеріал приємний, якийсь такий папір, начебто пропітаний. Ну, начебто він якийсь вологозахисний, хоча я не впевнений. Він такий якийсь прикольний папір, незвичайна бумага. Її, думаю, треба розрівняти і її буде, в принципі, вона буде така рівненька тоді її кладенька. Воно таке прям як полутканину, такий якийсь, ну, прикольний матеріал. Дивіться, ось такий прикольний постер. Ой, точніше, мапа. Постер. Давайте до постера. Постер ось. Сталкер 2. Капець, який принт неякісний. Я думаю, що річ в тім, що вони хотіли зробити, знаєте, як таке розплиття, як в аномалію, як в макове поле заходиш, так там воно таке все розмите. До речі, в мене рільсик є, я додав. Подивіться, ну, шортс відео. І що у нас? Так. Теж, от постер, він такий, знаєте, матеріал, якийсь інтересний папір. Ну, я думаю, що він буде рватися, але більш такий надійний. А от якість постера не дуже, тому що воно таке здалеку буде прикольно, як картина. В принципі, як картина, да, буде виглядати, якщо десь здалеку. Але як зблизька дивитись, то дивіться, як воно реалізовано трішки. Ось так, не дуже. Ось так, дивіться. А було б краще, якби тут був просто коврик. Був би коврик для комп'ютера, для клавіатури, для мишки. Ну, давайте це відкладемо, я думаю, ось так. І в нас що? У нас у конверті більше нічого немає. Тому давайте дивитись далі. А далі у нас що буде? Так. Ух ти, нічого собі, яка книжка. Ух ти. Це в нас артбук. Бум. Оу. Дивіться. Це, до речі, із цей артом, чи як це, скріншотом, на Gamescom була виставка, і там було загрузочне меню гри. Не таке, як зараз. Ми би зрозуміли. А була ось така прикольна картинка. Дивіться, в нас атомна станція. Ось тут вже більше якісна, ну, якісна палітурка. Тут воно, мабуть, як картина. Так, ось так воно виглядає. Цікаво, прикольно. Оці аномалії, десь я їх ще зустріну в ігрі, тому що вони є, я десь бачу на скріншоті, такий більш матово-глянцева, така у нас папір. Печать. Ось такий є коврик. Можна, да, такий є коврик прикольний, в принципі. І тут він більш-менш якісний. Дивіться картинки. Тут все на англійській мові. Це в нас розробники тут і так далі. Дивіться, які цікаві, прикольні принти. Ну, це ми, я думаю, передивимося з вами ще окремо. Ну так, прикольно. Дивіться. Ось така церква тут, болота. Блін, ну круто. Оце прикольна штука. Оцей артбук класний. Дивіться. Це роздивилися. Добре, давайте подивимось
Далі відкриваємо, забираємо картон. Ух, йома-йома. Фігурка, фігурка. Так, до речі, дуже легенька. Давайте подивимо. Якось. О, а ну-ка. Йома-йома. Подивіться. Нічого собі. Вона більша, ніж я очікував. І вона крутіша, ніж я очікував. Вона пластикова. Ой, дивіться, тут можна цигарки засовувати, але не куріть. Так. Карабінчик. Блін, прикольно. Вона, ну, така легенька. Вона, звісно, що не... Ага, вона така... Вона така прорезинена якась. Ну так, не просто пластик, а такий прорезинений. Руки тут нічого не двигаються. Не... Трошки перегрівся, був дуло автомата. Це цей гвинтар, да, чи як він? Трішки він трошки перегнувся. Блін, а чого, як дивіться, як круто. Йома-йома. Так, воно такий пластик не дешевий. Ну, запах такої трішки резини, пластикової резини. Дивіться, як виконано. Я вам постараюсь показати більш детально. Дивіться, як капюшон зроблений. Капюшон. Руки не двигаються в нього. Нічого, але дивіться, яка там... Ну, прикольно, дуже прикольно. Я задоволений. Дивіться, який шарик. Це в нас що? Аномалія душа. Я, до речі, знайшов уже шарик той, що із трейлерів. Аномалія, яка так от з машини зсейкується, скукожує і розсейкує. Називається там він м'ячик, я його вже собі взяв. Ух ти, йо-майо. Ні, блін, я не можу налюбуватися. Дивіться, яка класна штука. Так, давайте поставимо. Що в нас? Нічого більше немає, ніякого приколу. Ні, приколів більше немає. Ну що, сталкери, ось так красиво, я вам його все розклав, ви можете подивитись, але ж цікаво, що тут всередині стілбук, а там має бути код, тому хто перший вихватить. Тому буде дуже цікаво, приємно, да? Давайте подивимося. Ось такий у нас іде Сталкер 2, до речі, він має бути, мабуть, ось так, а він у мене ось так, і з кодом. Хі-хі. Ну давайте подивимося, що тут. Ось така прикольна штучка. Ага, та тут у нас якась... Макулатура. Угу. Фауст там, дивіться, є. Ага. Ось так, прикольно, прикольно. Так, є, це сюди кладемо. І що в нас тут? А в нас тут ще є один конвертик. Да, тут пластика, можна якийсь буде поцепити. Сюди цікавий диск вкинути. Для колекції сталкера, правда, немає, але буде ось так. Так, конвертик. Що у нас з конвертику? Конвертику у нас... Ага. О, прикольно. Стікери класні. До речі, вони якісні, дуже якісні, дивіться. Я чомусь дивився огляди і там якось, ну, цього не показували, було розмите. А тут якісні, так. Да. Класні. Класні наклеєчки, прикольні. Правда, якби були із чорним оцим контуром, було б краще. Ну, нічого. Маємо, що маємо. А тут у нас ось самої станції картка. Лист для гравця. Ось такий. Прикольний. Ну таке, да, під старовину зроблено, начебто. Прикольно. Самий реактор зруйнований там. Ну, енергоблок оцей. Так, це є. І дозвіл. Дозвіл. Всюди. Поїдемо, може, колись в Прип'ять, да, до Чорнобилю. Прикольно, да, дивіться, ось така прикольна штука. Теж вона зроблена якби під старовину. І мені подобається такому чехольчику. Та давай, що таке? Йома-йома. Ось так, є. Так, зроблено під таку старовину. А от такий картончик. Не дуже він такий якісний, в принципі. Ну, як якісний, але... Можна буде заламінувати. Все, друзі, все, ось так. Давайте я все покладу. Ось така у нас колекційка. Друзі, чи коштує вона ось таких грошей? Ну, блін, дивіться. Фігурка дуже цікава.
Дуже прикольна, зроблена вона якісно. Я очікував гіршої якості, але ж який сталкер така і фігурка. Що тут у нас написано? Повітря, лайкос. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї колекційки. Блін, оця фігурка класна. Блін, я не уже думав, не очікував. Йо-майо. Що буде наскільки прикольно. Можна ще щось сюди придумати, прицепити на неї. І так, сталкери, це дуже прикольне, як на мене, колекційне видання. Мені дуже сподобалось. Все доволі якісне, коробка якісна, фігурка саме головне якісна. В принципі, не сподобалось тільки ось цей постер, він трішки розмитий, хотілося, щоб він був більш якісний. Оце прикольно, було класно якусь спалахуйку отримати замість кресала, ну нічого. Так, що тут? Прикольний стілбук, дуже симпатичний, це десь отак як картинку поставити, дуже прикольно, Ultimate, там прям такий знак радіації без нашого сталкера. А що, він схожий? Ну що, прям, ну прям, да? Майже схожий, ось так, я думаю, вам видно. Прикольно, класні патчі, класні от всі, артбук класний, да і все ось так. Прикольно, немає, звісно, як в Ultimate версії, колекційної от тієї лампи, світильники. Я хотів зробити огляд на Ultimate, хотів замовляти Ultimate, друзі, але коли подорожчали ціни, ну в Україні 22 тисячі гривень платити, це дуже прям, оця навіть 9700 стоїть, в Європі дешевше. Йо-майо, в Європі дешевше коштує, в Європі оця штука коштує 200 євро. 200 євро коштує в Україні. А в Україні скільки? Теж 200. Капець в Україні курс. Коротше, друзі, мені сподобалось. Дуже прикольна штука, я в захваті. Така цяцька буде на все життя пам'ять про те, що в нас найкраща українська гра. І це не просто слова. Капець, я вже награв майже 40 годин, і я пройшов, побував тільки в двох локаціях. Капець. Це і наскільки крута гра. Я взагалі не ігроман. У мене дружина ось цим займається більше. А я ось чисто по сталкеру, ну як, я люблю Call of Duty там так далі. Коротше, друзі, колекційка офігенна. В кого є кошти, хоче себе порадувати обов'язково. Купуйте, підтримуйте наших розробників, українське. Я вже сказав, що ми купили просто в Steam. Тепер у нас ще одна от колекційна гра, ну виходить, да? Блін, класно, класно. Я дуже задоволений, друзі. Привітайте мене, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї колекційки. Я задоволений, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Так, давайте ще покажу трішки робочий процес. Ось такий комп'ютер ми зібрали для Stalker 2 і сам набір. Там у нас ще на фоні навіть ось. Що ти, дядя, висить. Так, все, давайте я вам покажу ще трішки, ось так, блін, ну фігурка, дивіться, яка класна, і вона реально якісна, я в шоці, мені дуже подобається, дивіться, ну хіба не шик, та прям вообще круто, йо-майо. Блін, дуже подобається. Класно. Оп. Ну, і решта всього. І стікери класні теж. Клас. Опа.